У минулому році ДЮ США номер 1 виповнилося 90 років. За цей час спортивна школа виховала чималу кількість чемпіонів зі спортивної гімнастики. Серед них призери Олімпійських ігор у Сіднеї, чемпіони світу, Європи, України. Також вихованці закладу неодноразово посідали призові місця на Кубках Європи та України. Загалом у ДЮ США номер 1 діє 11 груп, в яких тренуються як новачки, так і майстри спорту. На заняттях, починаючи з 5 років, дітки розвивають гнучкість, координацію. Є заняття з акробатики, хореографії, а також обов'язкова фізична підготовка. Вже починаючи з другого року навчання, дітки починають осваювати вже 6 видів гімнастичного багатоборства. Це вільні вправи, опорний стрибок, вправи на брусах, на кільцях, поперечина та кінь. Дмитро – один із вихованців ДЮ США номер 1. Розповідає, займається у залі 6 разів на тиждень, а за 10 років плідних тренувань став кандидатом в майстри спорту та чемпіоном України. Займатися почав 10 років назад. Мене привели батьки у 5 років і мені сподобалося, я почав ходити. Улюблені приводи – це, мабуть, бруси, прикладна, вільні вправи. Спортивна гімнастика – це такий різноманітний вид спорту, дуже інтересний. Нині у ДЮ США номер 1 триває активна підготовка до чемпіонатів України. Як зазначають тренери, минулий рік приніс чимало призових місць. Тож у цьому році планують тримати планку. За минулий рік Панченко Дмитро нас виборов друге місце на одному чемпіонаті України з багатоборства і перше місце на одному з чемпіонатів України теж з багатоборства. Внаслідок цього він потрапив до складу кандидатів у члени збірної команди України. Ну і надалі працює. В цьому році плануємо виконати норматив майстра спорту України. Також у нас є ще 3 спортсмени, які в цьому році в планах у нас виконати норматив кандидатів в майстри спорту. Попереду 2 чемпіонати України. Будемо намагатись, будемо працювати. Приєднатися до тренувань з гімнастики в спортивній школі можна з вересня. Для цього попередньо дитині необхідно скласти нормативи, такі як гнучкість, стрибки та сила. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.